Річниці спротиву українського народу проти повномасштабної агресії Росії приурочили виставку в обласному художньому музеї. Доброволець російсько-української війни Володимир Шерстій представив картини, написані на фронті. Серед них цикл робіт «Ікона опалена війною». Це от є робота, яка зроблена була там, в Вірнопілі. Це я зробив, мені принесли у ліпці кольорові, бо я не взяв з собою, і я знайшов дошку там. Художниця Катерина Лупай каже, створила картини, які символізують нескореність українців. Дівчина працювала над ними протягом 2 місяців. Війна накладає на кожного свій відбиток. Звичайно, творчі люди не можуть просто залишатися осторонь, і те, що воно в нашій голові, воно і в нашій творчості. Мені хотілося зобразити цих людей, дівчину і чоловіка, як уособлення нашої України. На виставці представлено 70 картин, каже кураторка проєкту Наталія Піщев. Це абстрактні роботи, ікони, а також портрети бійців. Наталія Піщев розповідає, у виставці взяли участь 33 художники. Серед них і досвідчені митці, і початківці. Мій чоловік – доброволець і знаходиться з перших днів війни у лавах ЗСУ. І для мене це є дуже близьке, і я все пропускаю через себе. І мені було дуже важко бачити, як люди збайдужіли до цієї війни. І я хотіла знайти таких авторів, які волонтерять, які багато часу приділяють тому, щоб допомагати нашим Збройним силам. Мені сподобалися роботи Оксани Борди. Вони дуже душевні і сама по собі вона дуже хороша людина, ми з нею особисто. Я планую в майбутньому розвиватися як митець і я хочу набратися натхнення. Дуже подобається поворотників роботи Любов Володимира. Дуже філософська, я стояв, розшифровував, всі дуже гарно, оригінально. Рустам Давлетов, можна подивитися. Кожна робота своя особлива і до чогось спонукає, до чогось нас підштовхує. Деякі картини, представлені на виставці, продаватимуть. Частину виручених коштів спрямують на потреби Збройних сил України, розповіла Наталія Піщев. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль.